Взагалі-то робити телевізійні програми до дат не дуже добре. Але робити телевізійні програми про людей, які пов'язані з якимись датами, про тих людей, які стали для нас і продовжують залишатися певним духовним прикладом незламності, вірності ідеалам, вірності моральним принципам, врешті-решт. Мені здається, особливо в наш час дуже важливо. 70 років від дня народження Івана Миколайчука. Наш канал підтримує цю акцію, ми пам'ятаємо про Івана і транслюємо в своєму ефірі ролики, де визначні і відомі люди говорять про Івана або звертаються до нього. Один з них зараз дивимось. Доброго дня, пане Іване. Мене звуть Олег Скрипка. Я все життя займався музикою, але я дуже люблю кіно, і я великий фанат саме вашої творчості, ваших робіт. На жаль, ми ніколи не зустрічалися, але от я зараз маю таку гарну нагоду вас привітати з днем народження і попросити вас. Ви, може, от зробіть маленьку таку якусь вказівочку, маленький такий сигнальчик. Вкажіть на ту людину, в яку от ваша мистецька душа переселилася, перевтілилася. І хай ми цю людину приведемо сюди на кіностудію, і щоб ця людина зробила гарне українське кіно, а ми всі вже чекаємо. До зустрічі. Олег Скрипка. Про Євгена Коновальця і Віктора Некрасова будемо говорити далі в програмі. Отже, 120 років Євгенові Коновальцю. Перший голова ОУН Євген Коновалець народився у Жовківському районі Львівщини у родині вчителів. Був надзвичайно освіченою та інтелектуальною людиною. Після закінчення академічної гімназії у Львові вивчав право на юридичному факультеті Львівського держуніверситету. Ще зі студентських часів вів активну громадсько-політичну діяльність. Брав участь у боротьбі студентства за Український університет у столиці Галичини. У віці 21 року став секретарем Львівської філії просвіти. Активно дописував до друкованого органу письмо з просвіти. Був членом академічної громади. У 22 роки обраний до керівного складу впливового Українського студентського союзу. Входив до тіснішого народного комітету, який очолював Кость Левицький, майбутній перший прем'єр-міністр ЗУНР. На початку Першої світової Коновальця мобілізували до австро-угорського війська. У червні 15-го року під час боїв на Оспіваній горі Маківці Коновалець потрапив до російського полону. Кілька років провів у таборах для військовополонених під Царицином. Розгорнув пропагандистську роботу серед полонених українців. У вересні 17-го втік з полону та дістався до Києва. Там сформував перший галицько-буковинський курінь січових стрільців. Згодом саме січові стрільці стануть найбоєздатнішою частиною війська УНР. У листопаді 19-го Євген потрапив у польський полон та табір для військовополонених у Луцьку. За рік його звільнили. Згодом вже у Львові Коновалець створює українську військову організацію УВО. У січні 29-го на першому конгресі українських націоналістів було створено ОУН. Її головою обрали Євгена Коновальця. 23 травня 38-го у голландському Роттердамі уродженець українського Мелітополя, агент НКВД Павло Судоплатов, який за 2 роки організує вбивство Льва Троцького у далекій Мексиці, за особистою вказівкою Сталіна передав Євгенові Коновальцю вибухівку, закамуфльовану під коробку цукерок з українським орнаментом. Пролунав вибух. Першого голову ОУН поховали на роттердамському цвинтарі Кросвейк. Павло Судоплатов дослужив до звання генерал-лейтенанта НКВД та кавалера ордена Леніна. От знаєте, мені зараз дуже приємно представити наших гостей. Костя Бондаренко, Андрія Парубія. Приємно, знаєте, з якої причини? Бо в нас завжди Україна така розділена. Схід-захід. Одна партія має одних героїв, інша партія має інших героїв. Сьогодні в нас є нагода поговорити фахово з представниками двох партій, які, в принципі, одна представляє більшою мірою все ж таки центрально-західноукраїнський електорат, інша центрально-східноукраїнський електорат. Тобто наша Україна і сильна Україна. Кость Бондаренко, заступник голови партії «Сильна Україна», Андрій Парубій, член партії «Наша Україна». Правильно? Але я думаю, що ми будемо сьогодні говорити не стільки як політики, як політичні діячі, ми будемо говорити, власне, як історики за своїм першим фахом. І, відповідно, я думаю, що якомога більше потрібно говорити, власне, з позиції фахової історії. А мені приємно, що в різних партіях і фахові люди, в даному випадку фахові історики. Я вже про це говорив, коли говорив тут з паном Немирою, що от він в б'юті фахівець, який відповідає за міжнародні зв'язки, робиться добре. Там Лілія Гринович від Яценька про освіту в нас говорила, робила це добре. Ви сильний українець з нашої України, історик, робите це добре. Це наша проблема якраз, що в нас, на жаль, раніше в партіях були різні люди. Хтось добре машину водив, хтось добре секретаркою працював. Добре, коли є сильні і фахові люди в партіях. От і все. Наші та перевага, що ми ще одногрупники, випускники історичного факультету. Тоді в нас буде зараз історична дискусія. Отже, Євген Коновалець.
досить серйозно громадськість, я не думаю, що це відбувалося на державному рівні, мабуть, ні, але громадськість широко святкувала 120 років від його народження. Що Євген Коновалець взагалі для української історії? Я, напевне, сказав би, що Євген Коновалець – це одна із тих постатей, які досі ще не оцінені, не зрозумілі, не оцінені і не зовсім прочитані Україною. У нас якось так випадає цілий пласт нашої історії, яку ми дуже сором'язливо так замовчуємо, але насправді це, напевне, один із тих періодів, коли, який можна назвати не тільки героїчним, але періодом, який був одним із найбільш європейських періодів в українській історії, коли Україна дійсно була включена у європейський контекст, європейський дискурс. І тому зараз, коли хтось закидає Коновальцеві, що, можливо, він був не до кінця демократичний, що він не сповідував там демократичну ідеологію, що він взагалі був дуже близький до фашизму, там на той час Європа була в своїй більшості саме такою. Це був міжвоєнний період, і Коновалець був продуктом свого часу, Коновалець був продуктом своєї епохи. Але, крім всього іншого, Коновалець був людиною, яка не була включена у якісь містечкові там розборки чи якісь містечкові політичні баталії. Він не був тільки продуктом галицького якогось соціуму. Він формувався дійсно в Галичині. Далі розвивався він і в Росії, і на сході України. В 1918 році його висували, була така концепція, що Коновалець, Петлюра і Мельник втрьох мають створити тріумвірат такий собі, який би очолив таку диктатуру Української Народної Республіки. Це теж розглядалася концепція. Коновальцеві було тоді 27 років, але вже його авторитет був на сході України, в центрі України доволі високим. І крім всього іншого, я думаю, що Коновальця потрібно все-таки розглядати як і дуже серйозну людину, яка пройшла серйозну еволюцію, ідеологічну еволюцію, і яка була одним із, мені здається, одним з найкращих організаторів свого часу. Хоча помилок, звичайно, було у нього дуже багато. І ці помилки також можна сьогодні обговорювати, можна говорити про ці помилки, вади, але це була жива людина, живий політик із своїми як позитивним, так і негативним сторонами. Пане Андрій, в мене до вас запитання як до політика, як до народного депутата. Так чи інакше Коновалець або інші українці, які значний внесок зробили для формування української незалежності, так зі своїми помилками, як робили всі люди в той час чи в ті епоху, чи в ту епоху. Таких людей досить багато, але на державному рівні жодним чином ми якимось чином про них не згадуємо і не робимо з них героїв, не говоримо про це. Чому така ситуація? Нібито Україна незалежна держава, нібито мала би бути ціла низка видатних українців з різними поглядами. Той же Виниченко, той же Петлюра, той же Коновалець, так? Якими би суперечливими не були там Бандера, чи Мельник, чи хтось інший, але ми мали би про них говорити на державному рівні і вивчати як частину своєї історії. Натомість всі ці святкування відбуваються, в основному люди збираються через Фейсбук, знайомляться на якомусь громадському рівні. Чому на державному рівні цього не відбувається? Як вважаєте? Тому є велика проблема сьогоднішньої влади, очевидно, яка просто не може адаптувати таких постатей, як Коновалець, ну, свій світогляд. Бо є великий парадокс. Коновалець, ми говорили про його постать, це, напевно, один з найбільш незламних постатей в 20 столітті в боротьбі за українську державу. Бо фактично він був однією з ключових осіб і під час національно-визвольної боротьби 18-20 року. І фактично він заклав організаційні підвалини для боротьби українців за свою державність і під час Другої світової війни. І парадокс полягає в тому, що вся ця боротьба Коновальця, і перший етап в 20-х роках, і другий етап, вони проходили під блакитно-жовтим прапором, вони проходили під тими символами, тризубом, які сьогодні для української держави є державними символами. І, власне, ті люди, які ніби і поклали своє життя заради того, щоб існувала ця держава, вони сьогодні в українській державі опиняються в несприйнятті теперішньою владою. Ми пригадуємо реакцію Януковича і на те, що було присвоєно Ющенку звання Героя України Бандері, Шухевичу. До сих пір йдуть суди, і ці суди йдуть безперервно. І тут є парадокс, власне, який великий, якийсь такий парадокс української державності, що, власне, ті люди, які в найбільшій мірі долучились до того, щоб ця держава була, щоб в ній була така посада, як президент, як Верховна Рада, щоб вони могли сидіти в тих кріслах, і, власне, в цій державі вони не знаходять достатнього визнання. Це означає тільки одне, що ця влада, яка сьогодні є в нашій державі, вона по своїй суті, по своєму змісту не є українською. І, очевидно, і це є відповідь на ваше питання, чому не святкується на державному рівні. Ну і, очевидно, завдання кожного з нас
і продовжуючи ту боротьбу, яку вконувались, зробити все можливе, щоб ця влада чим швидше відійшла, щоб в Україні була влада, яка б шанувала і історію, і героїв, які могли б їм віддати належне їхній боротьбі, належне їхній вкладу в розвиток і саме існування, і створення української держави. Крім всього іншого, існує серйозний брак концепції, нової концепції історії України. Взагалі-то українська історія, за великим рахунком, вивчається в трьох якихось іпостасях, чи досліджується. Це народницька, державницька і така собі специфічна, започаткована Матвієм Яворським ще в 30-х роках, комуністична історіографія, історична наука, історична школа. Сьогодні настав час сприймати історію крізь іншу призму, тому що всі ці три школи, народницька, державницька, чи комуністична, вони не відображають нові настрої чи нові потреби українського суспільства. Нинішня українська концепція української історії, так як вона сьогодні сприймається, вона десь лежить десь посередині між концепцією комуністичною, концепцією державницькою. І в цих концепціях Коновалець є чужою постаттю. З комуністичної точки зору зрозуміло, чому державницький Коновалець був запереченням фактичним доби УНР. Він протиставився до доби УНР. Він не сприймав демократію чи соціал-демократію, яка була основою десь там УНР. І, відповідно, тому він теж не сприймається і цією школою, яка глорифікує Українську Народну Республіку. От, тому я думаю, що насправді, якщо буде нова якась концепція української історії, концепція об'єднавча, яка зможе об'єднати і Схід, і Захід, зможе об'єднати, підвести... Ми, до речі, всі студії говорили про це з Ярославом Грицаком і з Наталією Ковенко, з багатьма іншими істориками, які кажуть, що нам на сьогодні потрібно на історію дивити, її не придумувати, не містифікувати, а говорити про все, що в ній було. На Заході, і на Заході, і на Сході, оскільки ми справді країна, яка утворилася шляхом об'єднання цих українських земель, так? Я повністю поділяю це, і я думаю, що якщо би було побільше істориків, саме які підтримують цю концепцію, то думаю, що Україна сьогодні би виграла б від цього. Я тільки скажу, що, власне, оцей поділ на Схід і Захід, і... Я це писав в своєму блозі, що Євген Коновалець в великій мірі своїм життям заперечував усі поділи. Бо на той період, коли справді частини України були в різних державах, Євген Коновалець виходить з села Зашків Львівської області біля Львова. Він створив корпус січових слідців в Києві, і фактично вся його боротьба, вона була зосереджена на великій Україні. Хоч були великі потреби і великі виклики в Західноукраїнській Народній Республіці, де, очевидно, і чекали його, і його військової потуги, він в той час, коли, можливо, було менше підстав говорити про єдину державу, він розумів важливість єдності і соборності України. І він весь час головний наголос ставив на боротьбу в Києві, на боротьбу на Великій Україні. І я думаю, що він, напевно, є одна з тих постатей, яка мала би в правильній історіографії однаково сприйматися в Центральній Україні, в Західній Україні, бо в великій мірі його шлях життєвий прийшов в Великій Центральній Україні. Я хочу ще... на одній такій частині наголосити, що коли говорять про український націоналізм, то дуже часто критики цього націоналізму як ідеології, звичайно, що це була ідеологія не теперішня, а трошки давніша. Зараз ми живемо в демократичній ідеології. Але на той час, коли української держави не існувало, критики цієї ідеології дуже багато етнічно в це привносили. Хоча дуже багато людей, які сповідували чи підтримували український націоналізм, етнічно не були там 100% українцями. Як той самий Євген Коновалець, наскільки я знаю, його мама була полькою. Він керувався ідеологією Донцова, який мав російське прізвище, народився в Таганрозі. Там Лев Ребе, який потім був заступником керівника ООН, хоч був греко-католиком, мав єврейське походження. Але всі ці люди надзвичайно сильно любили Україну, готові були заради українців жертвувати життям. І тут, мабуть, про це теж дуже мало говорять, але або коли протиставляють українство, скажімо, цій сьогоднішній Україні, то люди, які це критикують, вносять це дуже такий сильний етнічний якийсь момент. Хоча тут це був скоріше і політичний момент. Спіж засновниками організації українських націоналістів були люди із російськими прізвищами Костарів і Кожевніков, наприклад. Вони були, входили до керівництва організації українських націоналістів. У багатьох членів організації українських націоналістів, керівників організації українських націоналістів, тож там Капустянського чи у Стіборського дружини були єврейками, я вже не кажу про Ріко Ярого, який мав теж єврейське походження і так далі. Тобто це дійсно була якась така організація, яка зрозуміла десь, можливо, на підсвідомому рівні гасло, яке висунули в 19 столітті, що нація – це спільнота людей, об'єднаних спільним майбутнім.
От, не минулим, не походженням, а саме спільним майбутнім. І в цьому плані якраз Коновалець був людиною, яка організаційно, не ідеологічно, а саме організаційно долучилася до формування активного українського націоналізму. Дмитро Донцов ніколи не був, наприклад, членом організації українських націоналістів, от, але його ідеї були творчо опрацьовані. В той же час, наприклад, багато хто із сучасників Євгена Коновальця закидали йому те, що не можна робити політику саме так, як робить він. Тому що засуджувалися там багато речей, які для Коновальця були абсолютно звичайними. Той же самий тероризм, наприклад. От, він засуджується і зараз. На той час це була практика для багатьох європейських рухів, для багатьох європейських політичних партій, проти цієї практики виступала церква. Але у багатьох тогочасних політиків, особливо радикальних політиків, які вважали, що демократія і лібералізм зруйнували державність, тому потрібно йти зовсім по іншому шляху, були зовсім інші погляди. Тому націоналізм потрібно сприймати в прив'язці до конкретного історичного часу. Той самий націоналізм. Він трансформувався із часом, трансформувався в інші види. Але Коновалець був продуктом своєї доби, і Коновалець був елементом тієї епохи, в яку він існував. Не можна його оцінювати з точки зору сьогоднішньої, саме з точки зору тої сучасності, в якій він жив. Тільки хочу одну репліку. Важливо, щоб ми, вивчаючи історію, деякі моменти знали краще. Донцова ще дідо мав прізвище Донець. І вже батько його під впливом, скажімо, відомого російського отого такого імперіалізму, яке намагалося прізвище українське перевести в російське, вже батько його мав прізвище Донцов. І тому багато з тих речей, які ми знаємо і оцінюємо по прізвищах, це було в великій мірі і результат, власне, того, що Україна була в складі імперії з відповідною культурною політикою на той час Росії. А що стосується Коновальця, власне, що стосовно партійної його діяльності, то тут важливо зазначити, що якраз під час національно-визвольних змагань 18-20-го року Коновалець найменше був долучений до будь-яких партійних платформ. І більш того, він, виступаючи як державник, весь час наголошував на тому, що коли люди ставлять партійні платформи вище українську державу, ми отримуємо негатив. Коли Ваниченко говорив, що він перш за все соціаліст, а потім вже українець, і коли збирались українські добровольці організовуватися в армію, а він на той час прем'єр-міністр Української Народної Республіки давав доручення розпустити їх, бо, мовляв, для чого нам армія, ми ж соціалісти, для нас взагалі то чуже явище, як армія, то Коновалець дуже гостро це критикував, виходячи з того, що жодна ідеологічна доктрина не може бути важливіша, ніж держава, ніж державність. І в тому аспекті, я думаю, що він, особливо в вислідді першої боротьби, він виходив як людина, яка стояла понад партійними процесами. На той період була боротьба велика соціал-демократів, монархістів і інших. А він швидше був таким прикладом державника, який став понад ідеологіями, який поставив державу як найвищу цінність. Ну і в своїх діях, в своїх проявах, власне, це він і демонстрував. Пане Андрій, до вас є запитання з Фейсбуку. Юрій Андрієв запитує, питання до Андрія Парубія, чи можливо змінити існуючий стан речей в країні, змінити не тільки владу, але й саму вже давно прогнившу систему. Що для цього має зробити кожен? Звичайно, що можливо. І більш того, це буде змінено. І, звичайно, той стан, в якому сьогодні є українська держава, це стан великого відкату назад. І я думаю, що ті люди, які конструюють тут майбутнє України, по прикладу чи Росії, чи Білорусі, вони глибоко помиляються. Так не буде тут. І, звичайно, що зміни будуть. І коли мене спитають, коли вони будуть, звичайно, я не дам тої відповіді. І це неможливо сказати і передбачити. Очевидно, є якась і циклічність в боротьбі, але ніколи це не буває відразу. Я пригадую 90-ті роки, коли ми разом виходили на перші мітинги. Минуло кілька років, коли суспільство набуло необхідної енергетики для того, щоб спільно вийти і сказати українській державі бути. Пригадаємо не так давній 2004 рік, можна по-різному сьогодні оцінювати, але з 2000 року відбувались протестні заходи, які мобілізовували більше і більше людей. І я думаю, так само неминуче є цього разу, ця влада відійде, і, власне, Янукович, який сьогодні у великій мірі намагається скопіювати, змавпувати просто путінську систему побудови влади в Україні, воно зазнає фіаско. Але тут для нас має бути прикладом і Коновалець, власне, прикладом великої віри в Україну. Ми про то мало згадували. Закінчення Першої світової війни. Українські сили зазнали тотальної поразки. Ну, така була правда. 21 рік Коновалець збирає соратників, створює українську військову організацію. Коли інші лідери впали духом, роз'їхали по європейським столицям і зажили приватним життям,
Іван Коновалець продовжував боротьбу. Це цікаво. І, власне, це дуже важливо, це великий приклад. І він і став тим містком між першим і другим етапом, і довів організацію до того етапу, коли вибухнула Друга світова війна, знов сотні тисяч українських патріотів змогли об'єднатися в ОУН, в УПА, щоб продовжити цю боротьбу. І, напевно, оця незламність духу, це теж є дуже важливим прикладом сьогодні для кожного, хто думає про Україну і хто об'єднаний мрією про майбутнє України. Перед тим, як останнє запитання поставити, в нас не так багато часу з Фейсбуку, хочу сказати, що пригадав Олеся Донія, який каже, що ти знаєш, от я не можу сказати, які партії зараз є опозиційними, але є точно окремі опозиціонери. Тому що яка би правозахисна акція не відбувалася проти якогось беззаконня, то там завжди, там, крім мене, я завжди бачу Андрія Парубія, завжди бачу ще декількох людей, які може і представляють різні партії. Але ці люди завжди мають сміливість, незважаючи на ситуацію, незважаючи навіть на активні чи неактивність їхніх партій, виходити і боротися. Я повторю Коновальця. Партії вторинні. Україна первинна. І ще одне запитання. Цікаве просто. Хоч і часу мало. Вопрос к Андрію Парубію. Дмитрій Доу запитує. Ви не смотрите російські документальні фільми про героїв НКВД ГБ? Там щось не видно. Про скромного розвідчика Судоплатова. Очень популярний в нашому телеефірі. Учать українських дітей правильному патріотизму. Весьма успішно, надо сказати. Я думаю, це таке сумно-іронічне запитання, але... Я його вам поставлю. Не до кінця його збагнув. Значить, суть іде про те, що в українському ефірі багато російських фільмів, де той же Судоплатов представлений як герой. Треба розуміти, що сьогодні наш інформаційний простір перебуває в етапі просто експансії зовнішньої, як і економічний простір, як і політичний, так і інформаційний. І, на жаль, знову ж таки, за останній рік ми бачимо, що цілий ряд і передач, така ностальгія за Радянським Союзом, і багато стереотипів неукраїнських, це сьогодні є насаджування українців чужої ідеології. Сьогодні війна йде не з танками, не з автоматами, сьогодні вона йде через інформаційний простір в великій мірі. І, на жаль, сьогодні і дуже часто наше телебачення, я ні в якій мірі не маю на увазі ваш канал, але, власне, ключові центральні канали, вони стають інструментом інформаційної війни проти України, і тому люди, які знищували українську державу, дуже часто оспівуються і змальовуються героями, руйнуючи просто душі українців і спотворюючи нашу національну пам'ять. Костянтин. Я хотів би дочекатися, напевне, того часу. Я думаю, що дочекаюся, коли з'являться дійсно і художні твори, і дійсно шедеври кінематографу. Та навіть не шедеври, а можливо, просто добротно зняті кінострічки, які би розкривали ті чи інші постаті в українській історії. Я говорю про добротно зняті, не ті, які ми вже мали. Ну от ми будемо починати такий цикл, будемо поки що шукати щось, що було знято раніше, будемо знімати самі, так що, панове, долучайтеся. Я думаю, що наша історія, наші постаті цікаві нашим глядачам, справді цікаві. Не тільки тому, що ми повинні це пропагувати, а це просто людям цікаво, бо цього немає. Звичайно. Це правда. І я думаю, що одне із завдань – це, крім всього іншого, донести максимально широкому колу читачів, слухачів, глядачів інформацію в максимально такому сприйнятному вигляді. В Росії це вміють робити. Вміють робити так, щоб крім всього іншого, нав'язати це і в тому числі і в Україні. А Україна поки що користується іноземним продуктом. Не було б проблеми, якби не вміли. Найгірше, вона і не хоче того. І в тому є велика трагедія. Я дякую вам, Андрій Парубій, Костянтин Бондаренко. Ми говорили про Івана Коновальця. Після реклами будемо говорити про Віктора Некрасова з Семеном Глузманом.